У Зборові провели тиху акцію до Дня захисту дітей. На Тернопільщині ще одна громада вийшла з Московського патріархату. У Тернополі хочуть перейменувати 13 вулиць. Для Бучацького костелу 18 століття придбали новий орган. На площі Тараса Шевченка в Зборові поклали близько 200 іграшок. Вони символізують життя дітей, які забрала російсько-українська війна. Акцію назвали «Втрачене дитинство», розповідає ініціаторка Леся Голоят. Цьогоріч День захисту дітей є доволі особливим, оскільки він проходить в умовах війни з агресором. І цією акцією ми хотіли б привернути увагу до того факту, що агресор чомусь бореться не з владою, не з Збройними силами України, а з цивільними і особливо з дітьми. Адже їх загинуло більше 200, а постраждало до 1000. До акції долучилася Вікторія Романів. Ми, як сильна та незалежна держава, мусимо достукатись до кожного громадянина іншої держави, щоб ті відчули саму ситуацію, тому що загинуло більше 200 дітей. Іграшки, які люди принесли на акцію, віддали в гуманітарний штаб. Звідти їх планують передати дітям-переселенців. За акції члени молодіжного конгресу Зборова також змонтують ролик, який перекладуть трьома мовами – англійською, польською та німецькою. Богдана Савицька, новини на Суспільному, Тернопільщина. Екскурсію для дітей-переселенців проводить директор Залозецького краєзнавчого музею Василь Ільчишин. Перша пам'ятка, яку відвідують – руїни Залозецького замку. Перші згадки про замок датувалися 14 століттям. Восьмирічній Насті з Нової Каховки ця споруда сподобалася найбільше. Ми приїхали на екскурсію. Мені дуже понравилось. Далі діти відвідали костел Святого Антонія. Будували храм у 15 столітті, розповідає Василь Ільчишин. Тепер костел щороку розчищають для туристів. Поруч з ним є австрійський бункер, який вперше розчистили в липні минулого року. Також діти з батьками відвідали Горбатий міст та єврейський цвинтар у Заліссях. Нам показали старинні замки, дуже сподобалось. Дітки трошки заморились, зараз малюють. Все було на вищому рівні. Малюнки діти намалювали для наших воїнів. Сьогоднішній захід для них провели працівники Залозецького краєзнавчого музею та члени громадської організації КОБЗа, каже голова цієї організації Марія Маладика. З початку війни, повномасштабної війни, дуже багато діток залишили свої оселі, дуже багато сімей змушені були покинути все нажите роками і переїхати в зовсім насправді невідомий їм край. Ми ніби живемо в одній державі, по різні кінці, але люди приїхали з думкою про те, що там все зруйновано, що повернутися немає куди. Дітки приїхали з надзвичайно великими глибокими травмами, і на початках дуже багато дітей навіть не йшли на контакт. Вони практично не розмовляли, а батькам не вистачає сили для того, щоб повертати дітей, емоційно повертати до цього життя. І ми їм допомагаємо адаптуватися на новому місці. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопільщина. В експозиції обласного краєзнавчого музею понад пів тисячі українських народних іграшок. До Дня захисту дітей в одному із залів облаштували міні-виставку. Подивитись на іграшки прийшли півсотні тернопільських школярів, серед них Ірина Басіста. Я прийшла сюди, в музей, щоб побачити стародавнє минуле моєї країни. Я хочу дізнатися, з чого виготовляли стародавні речі. Працівниця музею Ірина Лисак каже, в експозиції є іграшки різних регіонів України. Серед них дерев'яні, солом'яні, глиняні та керамічні. Наприклад, ось цей деркач колись відганяв дуже злі сили, злі духи від дітей, а також їх носили пастухи на полонину, коли пасли своїх овець, так вони відганяли від овець вовків, а також деколи могли сповіщати навіть про пожежу у селі, чи могли навіть діти, граючи з такими іграшками, відганяти від врожаю птахів. Крім виставки іграшок, у музеї розмістили дитячі малюнки тернополян і дітей-переселенців. Лялька з відірваною ногою, тому що ця дівчинка пережила багато чого,
і виплескнула свої емоції на цю картину. Ось даний час я малюю патріотичні картини про Україну, про пшеницю та вишиванки. Ірина Лиса каже, тематичні виставки до Дня захисту дітей організовують більше 10 років. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі хочуть перейменувати 13 вулиць. Нові назви напрацьовувала комісія, до якої увійшли, зокрема, історики, працювали над цим місяць, розповідає один із членів комісії Микола Бармак. Чоловік каже, намагались врахувати також пропозиції тернополян. Ми намагалися врахувати і старі назви, які були традиційні для Тернополя, і вони відображені в рішенні комісії, і прізвища, і визначні особи, і визначних людей, героїв, і пов'язаних з Тернопіллям. У списку вулиць, які планують перейменувати, вулиця Танцорова. Нова назва, яку запропонували члени комісії – Старий Поділ. Так ця вулиця називалась колись, каже історик Микола Бармак. За його словами, історичну назву запропонували також і для вулиці Живова, а саме Торговиця. Цю назву зафіксовано на кількох мапах міста, зокрема 1937-38 років. Вулицю Чехова можуть назвати на честь української поетеси Олени Теліги, яка належала до борців за незалежність України. Вулицю Глінки планують перейменувати на честь композитора Миколи Леонтовича. Замість вулиці Ломоносова пропонують назву князя Святослава, а вулицю Толстого хочуть назвати на честь генерала Хорунжого армії УНР Євгена Мєшковського. Змінять і назву теплохода «Герой Танцоров», який курсує Тернопільським ставом. Його пропонують назвати Ян Амор Тарновський. Це ще не остаточні варіанти, каже секретар Тернопільської міськради Ігор Гірчак. За його словами, запропоновані назви винесли на громадське обговорення. Протягом місяця часу будуть збиратися пропозиції, думки мешканців нашої громади стосовно того, підтримують вони, не підтримують дане рішення. Можливо, виникнуть в ході цього обговорення якісь ще додаткові пропозиції, більш цікаві. Анастасія Чечко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це церква святого Георгія Побідоносця у селі Великі Вікнини. Її збудували 10 років тому. Весь цей час службу у храмі проводив священик Московського патріархату, розповідає жителька села Марія. Жінка каже, перейти до ПЦУ вирішили після 24 лютого. Я лічу, що тут зіграла велику роль війна, і люди вирішили перейти до української церкви, молитися за нашу землю. Петро Гоюк живе у сусідньому селі Малі Вікнини. Розповідає, коли громада перейшла до ПЦУ, вирішив прислуговувати в церкві. Каже, під час кожної служби молиться за українських військових. Мої внучки, чоловік, лейтенант Збройних сил. І на другому дні війни його рано. Через то я пішов. Лариса Дідик співає в церковному хорі. Я думаю, що тут навіть немає взагалі підстав розмірковувати, чи переходити до українського храму, чи не переходити. Тому що це повинно бути в нас, в нашій душі, любов до України, до мови. Коли ми будемо любити свою батьківщину, то тоді вона буде процвітати. А якщо ми будемо молитися до патріархів іншої держави, то це нам, звісно, не допоможе. Після переходу у церкві змінився і священник. Він приїжджає сюди з Тернополя на недільну службу та свята. Це рішення, воно дійсно важливе і для людей, і навіть, наприклад, якщо хтось не ходив до того часу, допоки громада не перейшла в церкву, то зараз йдуть, тому що хочуть чути молитву на своїй мові і все розуміти. Тому що я більше впевнений, що люди мало що розуміли на старослов'янській мові, там багато є таких слів, які багато кому невідомі. Ось. А оскільки Євангелія читається вже на українській мові, що вся Євангелія вже нам відома,
чуємо українською мовою, апостольське читання, ось і багато інших молитв. З початку російсько-української війни до Православної церкви України в області приєдналося майже 50 релігійних громад. Ще приблизно 90 залишаються в Московському патріархаті. Про це розповів архієпископ Тернопільський Кременецький Православної церкви України Нестор. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Ніна Недбайло з Лисичанська Луганської області переїхала до Тернополя в березні. Розповідає, спочатку разом з донькою жили у приміщенні однієї з місцевих шкіл. Тепер винаймають помешкання. Сьогодні жінка вперше прийшла до терцентру за гуманітарною допомогою. У нас в школі повноцінні обіди були. Сніданок, обід і вечеря. І нам не потрібна була ця допомога. Потім почали кормити один раз. Ну а так як ми переїхали на квартиру, тепер потрібні продукти, тому ми сьогодні приїхали. Перший раз ми тут отримали, але більше отримувати не будемо. Тільки донька з першою групою інвалідності буде отримувати щотижня ось такий набір. Хліб, молоко, вологі серветки, якась крупа, макарони, дві баночки консервів і мило. Продукти та засоби гігієни для дитини отримує киянка Ольга Гніденко. До Тернополя переїхала наприкінці березня, розповідає жінка. Каже, в терцентрі отримує допомогу вдруге. У дитини немає харчування, немає памперсів, тому прийшли для дитини взяти. Продукти харчування тут одноразові, на дитину можна отримувати допомогу. Раз на тиждень. Тепер гуманітарну допомогу отримуватимуть тільки переселенці пільгових категорій, розповідає директор міського терцентру Віталій Хоркавий. За його словами, це пов'язано з тим, що гуманітарних вантажів приходить менше, ніж на початку війни. Ми вже видали близько більше 10 тисяч продуктових наборів для цих людей. На даний час ми обслуговуємо тільки пільгові категорії. Я маю на увазі, це багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми до 3 років, малозабезпечені сім'ї, також інваліди першої, другої групи, сім'ї, де є загиблі. Від лютого в Тернополі зареєстрували майже 27 тисяч переселенців. Половина з них вже повернулися в свої регіони, каже керівник міського управління соцзахисту Володимир Сулима. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. В обласному господарському суді розглянули справу щодо дитячого табору «Лісова пісня» у Борщові. Судовий процес триває 2.5 роки. Сьогодні відбувся розгляд по суті. Прокурорка Ольга Фігель каже, позиваються до директора закладу, щоб той визнав державну частку у власності табору. Жінка розповідає, заклад зареєстрований у 1994 році, держава вкладала гроші в ремонт, а директор каже, що власник лише він та його родичі. Зараз табір працює, але контролю, який власник мав би здійснювати, за словами жінки, немає. Цей заклад працює з наявним директором, а без засновників і власників. Тобто установа діє безконтрольно. Так не може тривати надалі. Це впливає на безпеку перебування дітей в цьому закладі. Держава претендує на 43%. Це дасть можливість внести в реєстр дані про те, що держава є власник. І тоді держава зможе хоч щось зробити з тим, що заклад функціонував належним чином. Адвокат відповідача Андрій Шамборський під час судового засідання державну частку у власності табору заперечив. Чоловік каже, немає документів, які б це підтверджували. Ми не заперечуємо факту того, що відповідні державні органи і організації могли спрямовувати якісь кошти для пансіонату, але для цілей капітального будівництва там чи покращення тієї чи іншої сфери діяльності. Але це не були кошти, спрямовані на формування статутного капіталу. Факт спрямування таких коштів, воно не свідчить про те, що держава є власником чи має частку власності. Тому ми, звичайно, проти цього заперечуємо. Після того, як суддя заслухала обидві сторони, вона оголосила перерву. Наступне засідання у цій справі відбудеться 8 червня. Анастасія Чичкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Відтепер у Тернополі під час повітряної тривоги автобуси та тролейбуси продовжуватимуть рух за маршрутами. Про це розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, таке рішення ухвалили під час наради управління транспортних мереж та зв'язку. Згідно з рішенням, коли лунає сигнал тривоги, водії зупинятимуться та пропонуватимуть пасажирам іти до найближчого укриття. Якщо пасажири захочуть продовжувати рух, автобуси та тролейбуси їхатимуть далі.
Варто зазначити, що є також категорія водіїв, які самі з метою власної безпеки не можуть не продовжувати рух на громадському транспорті. В такому випадку мешканці, пасажири наші, які користуються громадським транспортом, можуть вийти на найближчій зупинці громадського транспорту і скористатися правом пересадки цих півгодини на наступний найближчий маршрут, який їм підходить, і продовжити рух в тому маршруті, який буде курсувати. Нагадаю, раніше в місті під час повітряної тривоги громадський транспорт зупинявся і не курсував, допоки не було сигналу про відбій. Мета нашого розмовного клубу в тому, аби створити україномовний простір для тих, хто бажає перейти з язика на мову. Тернополяни Ольга Биндас і Руслан Бугачик на початку квітня створили мовний онлайн-клуб. Там організовують зустрічі з людьми, які хочуть вивчити українську мову. У клубі зібралися більше сотні учасників з різних куточків України та з-за кордону, розповідає Ольга Биндас. Запам'яталася історія жінки, вона у нас найстарша в мовному клубі, в дій десь в районі 50 з чимось років, і вона голова сільської ради. Одна з учасниць проєкту – Валерія Ніколаєнко з Донецької області. Жінка каже, все життя розмовляла російською, але після початку повномасштабної війни вирішила перейти на українську. До її вивчення, розповідає, долучає і своїх дітей. Зараз я їм можу сказати якесь речення українською, потім російською, щоб вони це зрозуміли. І це треба повторювати раз за разом, щоб воно залишилось в голові. Це найголовніше, що я можу їм дати знання своєї мови, своєї культури. Під час зустрічі учасники спілкуються з філологами та ораторами на різні теми – подорожі, кіно, хобі. Також до проєкту залучають спікерів, які розказують про історію України, розповідає Руслан Богачик. У багатьох із них існує просто страх, що їх зацькують за російську. А нам би хотілося, аби люди розуміли те, що не тільки страх може мотивувати переходити, але зрештою і якась зацікавленість, любов до свого рідного. Також ініціатори проєкту створили телеграм-канал, де розповідають правила української мови, слова, якими можна замінити англіцизми, поради, як позбутися суржика, а також публікують вікторини. У мене така мрія, щоб зовсім через трішечки часу у нас в Україні не було зовсім чути російської мови, щоб вона була така незрозуміла, як сечення змій. Мирослава Західна, Андрій Рабада, новини на Суспільному, Тернопіль. Віктор Гребеньовський був ініціатором придбання органу. Він розповідає, музичний інструмент коштував 5600 доларів. Його для Бучицького костелу в Небовзяття Діви Марії з Польщі придбали меценати. Орган складається з трьох мануалів, які можуть вистроюватися по-різному. Пам'ятаємо про те, що це цифровий орган, який, як сучасна система цифрова, може підключатися до інших інструментів. Старий орган, розповідає Віктор, був знищений ще за радянських часів. Музикант показує, що від нього залишилося. Запчастини, каже, замінити не вдалося. Тут в нас є старий орган, який був з часів 19 століття і до 50-х років. І, власне, з нього вся історія і розпочалася. На горі знаходяться три старих оригінальних труби, це дерев'яні труби з цього органу, які я виняв з смітника, і тут ремонти проводили і залишили так. Збирали гроші на інструмент з лютого по березень. Орган придбали в борг, оплативши половину суми. Решту планують ще зібрати. Тепер богослужіння в храмі відбувається під звучання органу, каже настоятель римокатолицької парафії Даріуш Пєхнік. Особливий інструмент, тому що він має за задачу підкреслювати літургію і зміцнювати спів людей, щоб в урочистий спосіб люди могли переживати час літургії. Сам костел побудований у 1763 році. Тут працював та одружувався скульптор Георг Пінзель. Є збережені скульптури його авторства, розповідає Віктор Гребеньовський. Сам костел – це є архітектурне диво, в якому поєдналися і архітектура, і музика. Архітектори дійсно зробили для нас дуже великий подарунок тим, що він ідеально пристосований до того, щоб тут в ньому лунала музика. Новопридбаний орган планують використовувати під час концертів духовної музики, а також навчати грати на ньому дітей із музичних шкіл, каже Віктор Гребеньовський. Грати на органі у костел приходить Рената Мартиновська. Каже, звикає до нового інструменту. Боже, я молю за Україну.
Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.